29 липня відбулось 11-те пленарне засідання Мукачівської міської ради 8-го скликання. На порядку денному 34 питання. Розпочали із нагородження матерів-героїнь, які виховали по 6 дітей та привітали спортсменів міста. Розглядали соціальні питання стосовно внесення змін до програми організації культури та спорту. Також говорили про електронні петиції, аби жителі Мукачівської територіальної громади змогли вирішувати проблеми своєї місцевості шляхом підписання електронного документу. Спільними зусиллями прийняли, що для затвердження петиції потрібно 250 голосів. Це на 50 більше, ніж тогоріч. Механізми участі громадян у вирішенні місцевих проблем, налагодження результативної співпраці громадян і органів місцевої влади, активізації самоорганізації громадян. Прошу підтримати проект рішення положення про електронні петиції. Електронна петиція колективне електронне звернення, розміщене на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради для голосування громадян. Петиція, адресована Мукачівській міській раді, розглядається за умови збору на її підтримки не менш як 500 підписів громадян, які перебувають у межах Мукачівської міської територіальної громади на законних підставах та місце проживання, яких зареєстроване у встановленому законом порядку, протягом 30 календарних днів з дня оприлюднення петиції. Обговорили питання благоустрою, надання й укористування земель комунальної власності, приватизацію ділянок, грошову оцінку та зміну цільового призначення земель. Більшість питань, що стосувались землевпорядкування, були прийняті депутатами. Пропонується розширити види економічної діяльності даного підприємства та доповнити таким видом діяльності – допоміжне обслуговування наземного транспорту. Прошу підтримати. Підняли питання про те, чому басейн ДЮСШ досі не працює. Якщо вірити словам міського голови, то навіть представники бізнесу не можуть вести в експлуатацію жоден свій об'єкт, оскільки він зазначив, у ДАБІ відсутні працівники, які це можуть зробити. Тоді незрозуміло, яким чином було введено в експлуатацію новозбудований аквапарк, який нещодавно відкрив свої двері, оскільки аквапарк був новим будівництвом, а ДЮСШ – реконструкція. Одні питання розглянули та вирішили, інші ж досі залишаються відкритими. Їх, ймовірно, розглянуть на наступному засіданні сесії.